Около 2,5 часов продолжалась планерка в понедельник в исполкоме. Пожалуй, это была самая длинная планерка за последние года 3. Вначале собравшимся представили нового исполняющего обязанности директора ЧАЕС. С приводу вашей допомоги и співпраці з вами, ну, це дійсно дуже важливо для нас. І хочу сказати, що і завдяки вам, і особисто Юрію Кириловичу, як мінімум, ті люди, з ким я спілкуюсь, звісно, я не спілкуюсь з всіми, хто працює в зоні відчуження, але хто працює на Чорнобильській станції, в Наварті, в Холтикі, місто стає краще, день від дня, краще прибирається, дороги, клумби, освітлення, це окрема подяка. Не знаю, чого воно, як там стоїло. З приводу підприємства, ну, не знаю, там народ трошки там, хто в шоці, хто в паніці, це все пройде. Це є життя. От нічого страшного і такого за рамки виходячого ні для кого не буде. Я думаю, що з моїми новими поглядами і тими традиціями, які є і на станції, і в місті, це якраз буде своєрідна синергія, коли 1+1 може додати в цілому 3. Тобто я вважаю, що всі можуть виграти. Далі був достатньо продовжительний, но і інтересний монолог мера міста, касающийся тем виборів і його командировки в Прибалтику. І так, про вибори. Головне завдання для виборчих комісій і для міської влади Славутича – організувати процес виборчий так, щоб волевиявлення громадян було захищено. Жодних маніпуляцій з виборами, будь-якими виборами в Славутичі не повинно бути. Як в принципі і завжди, ми завжди показуємо достатньо високий рівень проведення саме виборчих кампаній і днів голосування. На мій погляд, таких виборів президента, як ці, в нас ще не було точно. У командировці Прибалтику. Місто Ялгало. До 80 тисяч мешканців. Теплові мережі. Стоїть ТЕЦ твердопаливна. Всю систему міста обслуговує 70 людей. 70, друзі, 70. І тариф у них на тепло 56 євро. Можете достати там калькулятор і швиденько порахувати. Це 1700 гривень. Геокалорія в будинку. Новий тариф у ЖКГ у нас більший при новому газі порахований. Ніяк не можуть оформити до кінця папери, щоб комісію пройти. Але він більший. Виробництво теплової енергії з урахуванням європейських зарплат. Але тепер увага, будинок, який в 2012 чи 2011 році був утеплений за рахунок кредиту. Споживання в цьому тарифі на квадратний метр. Хто вгадає скільки? Ну, крім тих, хто ранком чув вже. 12 гривень в прорахунку на наші кошти. 12 гривень. У жіночки, яка є керівником по цьому будинку відповідальним. Ми запитали квитанцію, скільки отримуєте на оплату комунальних послуг в місяць. Каже, ну взимку десь 140-150 євро. Ну така циферка, схожа на нашу, трошки більша, бо електроенергія 16 центів кіловат, а не гривня 60, не 90 копійок. Кажемо, окей, взимку зрозуміло, а влітку? Це оцей будинок, який споживає 12 гривень на квадратний метр. Ну, а влітку 120. Бо там кредит закладений, там електроенергія, інтернет, телефон, прибирання, ремонти всі. Тобто в них складова споживання теплової енергії в будинку – це 20-30%. Економіка на тому базується. А в нас будь-який тариф базується на політиці. Далі перейшли к вопросам, касающихся городських проблем. І ми тільки починаємо перезавантаження, справжнє перезавантаження. Тому що ми безбожно, вибачте, відстали від цивілізованого світу в технологіях. Якщо Прибалти кажуть, що ми відстали від скандинавів, вони там пішли вже далеко вперед, там інші умови, то я бачу, що ми від цих відстали. Центральний парк до протоколу заносимо. До кінця тижня повинен засвітитися. Нашими пожарними був ліквідірован пожар 24 марта на строїтельній базі. Директор КП ЖКЦ розказав о долгах за комунальні услуги. Нараховано за лютий місяць 21,7 мільйон по населенню. Процент сплати дуже низький на даний момент. В тому числі і на 22 число
45% по водоканалу, 47% по теплу і 50% по новим договорам на управління і 78% по управлінню по старим договорам. Це дуже низький показник на сьогоднішній день. Мер міста продовжив цю тему і почав з якоби закриваючогося басейну з 1 апреля. Інформація абсолютно неправдива, і планів таких в нас і навіть нема, і не було. Але все залежить від того, яка у нас буде сплата за енергоносії. Куди ми далі біжимо? Субсидії? Будь ласка. Змінили ситуацію з субсидіями, отримали грошима. Та не хочеться ці гроші віддавати. А ще якщо дитинка хворіє, чи нехте за комунальні віддати, чи віддати за ліки в аптеку. Чи купити щось, вітамінчики, бо весна прийшла і дитинку похарчувати. Або заплатити за навчання. Хочеться щось? Вирішити свої питання. Хочеться. І це є пріоритетом для кожної сім'ї. Але ж треба розуміти, що завтра субсидії не дадуть. Але свою відповідальність не треба забувати. Шановні, будь ласка, отримали гроші, субсидії, заплатіть комунальні послуги. Не заганяйте себе в ситуацію, коли ви з неї не зможете вийти. По-іншому вже не буде. Вектор не зміниться. Наша власність, наша відповідальність. С плохими и хорошими новостями ознакомил присутствующих главный врач нашей медсанчасти. Добрі новини заключаються в тому, що у нас запрацювала нова медична інформаційна система, це Медстар. І вже ми розпочали роботу з приводу електронної реєстратури. Вона ще так не зовсім працює, але вже з деякими лікарями можна працювати і по електронному запису. Погані новини заключаються в тому, що на минулого тижня міністерство нам зробило подарунок великий, і той червоний список, який вони планували виключити з липня місяця, вони виключають з 1 квітня. Тобто за тих наших мешканців, які не підписали декларації з лікарем, з 1 квітня ми отримувати кошти від Національної служби здоров'я України не будемо взагалі. Який може бути вихід з цієї ситуації? Ну, в мене наразі немає відповіді на це питання, тому що в нас не вистачає лікарів. Про це я казав і в інтерв'ю на Інтері, і раніше ми про це говорили. Нам потрібно ще як мінімум 3-4 лікарі, щоб закрити ту потребу, яка в нас є в місті. Ті лікарі, які зараз працюють, вони вже всі підписали 100%. Залишається у деяких там ще невеликий ліміт на тих 10%, які можна ще брати, поки не буде понижуючий коефіцієнт включений. І з приводу цього сумно. По этому поводу будет проведено экстренное совещание на уровне руководства города и руководства медсанчасти. И еще одна новость, плохая. У нас дуже велика проблема з дахами. Вони всі течуть. Кожний дощ виливається нам весь в наші приміщення. І не тільки в головному корпусі, а й на невідкладній допомозі. Це жах. Зрозуміло, що там треба робити капітальний ремонт. Ми поточними ремонтами нічого там не зробимо. Це не реально. І проєкт нової родини, який повинен реалізовуватись у вас, це дахи. З них все починається. Потім вікна, потім внутрішня реконструкція. Дахи треба зробити принаймні до початку такого серйозного сезону осіння. Давайте так. Віктор Васильович абсолютно правий. Ми заглушимо управління капітального будівництва. Вони завтра до вас, завтра прямо прийдуть, передивляться. Дадуть свої рекомендації, якщо це можна зробити поточними речами, невеликий ресурс знайдемо, зробимо поточку. Або в борг попросимо когось зробити. І вирішимо питання поточні. Але капітали так треба. На планерці з докладами о роботі виступили і другі учасники цього совещання.